молоді, два рази до року зустрічаємося разом, щоб зробити підсумок нашої діяльності, почути, що доброго відбувається в різних діцеях, в служінні для молоді. Але також це добра нагода до того, щоб запланувати якісь чергові події, нашу діяльність в майбутньому. Звісно, що зараз багато планів, які були через пандемію, якось відмінилися, це додатковий виклик. Будемо шукати відповіді на питання, що в обставинах, які маємо, можемо зробити як душпастері молоді. Яка тема вашої доповіді? Я в комісії до справ душпастерства молоді є координатором, чи, ну, так можна сказати, відповідальним за захист неповнолітніх в церкві. Тобто знаємо, що в різних частинах світу також, ну, якось, на жаль, бувають такі ситуації прикри, і в нашій частині світу є моменти зловживання в стосунках з неповнолітніми з боку духовенства. Тому якось шукаємо таких способів, щоб таких ситуацій в нашій діяльності, в церкві в Україні взагалі не було. І тому якось шукаємо способів, як зарадити цій проблемі. Чи є якісь ефективні способи запобігання подібним речам? Якась інструкція, можливо, для духовенства, щоб їх навіть убезпечити від таких фальшивих оскаржень, можливо? Вдало нам ще розробити на потребу України правила захисту неповнолітніх в душпастерської і виховної діяльності Римо-католицької церкви в Україні. Якраз вдалося це роздрукувати і привезти на нашу зустріч ці екземпляри. Цей документ вже прийнятий всіма єпископами, ординаріями всіх дієцезіях Римо-католицької церкви в Україні. Це такий перший крок, який допомагає нам зрозуміти проблему, побачити, в який спосіб можна розсудливо діяти, що робити, що варто робити, щоб не було проблем, як діяти в ситуаціях, коли може бути з'явитися якась небезпека. Дякую.